5 квітня, близько 9 ранку. На полігоні 17-ї танкової бригади, що на Макулані, пролунав вибух. Да, слышала. Я не обращаю внимания, потому что у нас все время бахкает. Тоже не придала значения, потому что привыкли. Начебто справа звична для мешканців мікрорайону. Проте не цього разу. На черговий номер телефону військової прокуратури Криворізького гарнізону надійшло повідомлення від оперативного чергового військової частини 3283 про отримання поранення військовослужбовцями під час проведення бойового злагодження. Медики доставили постраждалих до тисячки. В 9:50 по скорій допомозі поступило отримало дих чоловіка, пострадавших в результаті взриву. Були доставлені практично одновременно, підняті в операційну прямо з прийомного покою. Двоє тяжелих, один крайне тяжелий. Прооперований, знаходиться зараз в реанімації. Вже до обіду інформаційні сайти рясніли версіями того, що сталося. Офіційні коментарі з'являються пізніше. Під час встановлення мішени для стрільби зі снайперської зброї військовослужбовці отримали поранення при підриві невідомого боєприпасу. Вибухотехніки працюють і за результатами їх роботи буде відомо, що саме призвело до поранення військовослужбовців. Про те, що там було РПГ, в мене немає такої інформації. Немає інформації і про особисті дані бійців. Відомо тільки, що це два військовослужбовця-контрактника, обом по 22 роки, та 21-річний військовий строкової служби. За словами Максима Зубова, для розслідування події сформована слідча оперативна група у складі співробітників військової прокуратури Криворізького гарнізону та слідчих Криворізького відділу поліції. Наразі планується внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 414. Це необережне поводження зі зброєю. Альона Ільченко, Леся Сухомлин, Іван Баранов, Олексій Правицький. Цей день.